В останній сесії облради цього скликання взяли участь 60 з 80 депутатів. Половину питань порядку денного розглянули без дискусій. Каменем спотикання стало звернення про недосконалості проєкту нового податкового кодексу. Втім, депутати його не підтримали. Більше суперечок викликало питання щодо реорганізації Дубенського міжрайонного онкологічного диспансеру. Частина депутатів хотіла перекласти це рішення на плечі облради наступного скликання. Інші хотіли негайної реорганізації. Тих, хто був проти, переконали лише після того, як у рішення додали пункт, в якому йдеться про створення хоспісу на базі диспансеру. Поміняємо на організацію на базі Дубенського міжрайонного онкодиспансеру обласного хоспісу. Я абсолютно погоджуюсь, це можна проводити. Треба хоспіс. Хоспіс для області це треба. І ми весь час говорили про цей хоспіс, і його ми ні разу так і не поставили на порядок денний і не проголосували. Сьогодні дуже добре, що ми якби тобі реорганізували одну лишню, так сказати, структуру, але на базі цієї структури медичної ми зробимо тоді хоспіс, і тоді я думаю, що буде якраз все добре для жителів області. Сесія розглянула звернення до президента та Верховної Ради, в якому пропонувалося зняти з розгляду законопроект про мови. Всі депутати були одностайні, в Україні державною мовою повинна бути лише українська. Заперечення виникли стосовно самого формулювання, де згадувались аналогічні звернення Львівської та Івано-Франківської облрад. А для тих, хто не знає, що таке двомовність, то я скажу, що це володіння двома мовами. Нехай вивчать державну мову і не тягають кота за піс. Єдине тільки, що турбує в цій ситуації, що якась рада там звертається, а ми там підтримуємо, нібито ми не маємо своєї позиції. Зрештою, пункт виключили і звернення підтримали. Ще кілька питань і підведення підсумків роботи за 4,5 років. Скликання виявилося плідним, близько 1800 рішень, а також безліч обласних програм. Відтак, голова облради Олександр Данильчук виступив перед депутатами та подякував за роботу та завершив роботу останньої сесії. Тетяна Бобрікова, Андрій Якобчук, інформаційна програма «День».